За місце на парковці біля речового ринку відсьогодні треба платити. Тут вивішили спеціальний знак, намалювали розмітку на 130 місць та встановили 4 термінали. Паркувальний майданчик став платним, щоб навести лад на території, зазначає заступник міського голови Микола Ваврищук. Зазвичай, за нашим аналізом, який ми проводили, там найбільше паркуються саме власники точок торгових. Насправді біля речового ринку дуже багато місця для паркування, в тому числі на вулиці Голуїв, але ці місця для паркування передбачають, скажімо, 5-7 хвилин пішого ходу. Наразі є три способи оплати – готівкою через термінал «Сіті-24», за допомогою додатку «Юніп» або QR-коду. Вартість паркування – 15 гривень за годину. Біля кожного терміналу висить інформаційна табличка. Крім того, що мають бути встановлені знаки, розмітка і паркомати, потрібно обслуговувати. Це ми говоримо зараз і про чистоту парковочного місця, ми розглядаємо варіанти встановлення і відеоспостереження на місцях паркування, тому що це і, скажімо, збільшить безпеку. Водій Іван на базарі – нечастий гість. Розповідає, готовий був заплатити за кілька годин паркування, але термінали погано працюють. Він зажовував гроші. Чотири рази ми давали по 50 гривень, по 100. Потім мені заблокувалося, не це не дало оплатити, перейшов на другий. Другий зразу 230 хвилин, чи ти на годину приїхав, чи на півгодини. У комунальному підприємстві з організації роботи міського пасажирського транспорту повідомляють, усі побажання та зауваження водіїв врахують. Виправляємо всі помилки, які недоліки є. Зараз працюють над терміналами, які зажовують, на тим, що світло падає і засвічує екран, будуть встановлені додаткові козирки і будемо працювати над тим, щоб їх понизити для зручності використання. Деякі з них вже будуть сьогодні виправлені, а інші до початку наступного тижня. Зараз платити за паркомісце водіям допомагають паркувальники. Роз'яснювальну роботу проводитимуть до кінця цього тижня. Зверталися, як працювати з терміналом. З понеділка тут працюватиме інспекція з паркування, перевірятимуть оплату. Якщо водій не розрахувався за місце, на нього накладається штраф у 20-кратному розмірі від вартості паркування, тобто 300 гривень. Незабаром платна парковка буде й на іншому боці Львівського шосе. Загалом для відвідувачів речового ринку планують облаштувати понад 200 паркомісць. Карина Нестер, Ірина Митюк, новини міста.